поліччі від Максима Микитася. У гості до підопічних Рібкінського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян з великодніми подарунками від народного депутата завітали його помічники. У домі Наталії Семенеко в коридорі на чільному місці висить портрет депутата. Наталії Денисівні, 83, старенька з радістю зустрічає гостей. Це пасочка від Максима Вікторовича. І поздоровлення. Всього вам самого найкращого. Вони в коридорі там лишіть. Я поглядаю на його. Так що всього вам самого найкращого. Народному депутату щастя, здоров'я, спасибо за подарок. Соціальні працівники Рібкінського центру опікуються старенькими. Тут є свій майстер, який ремонтує їм взуття, швачка, яка відновлює одяг, також і власний перукар. Ті послуги, які надають людям у селах, значно ширші, ніж у містах, каже Наталія Голубояр, яка має 12 підопічних. Ждуть вони нас, і сюди ж, як надо, дзвонять, що допомогу, і дрова зрубають, і траву літом косять, і дрова складають, і забори ремонтують моїм бабкам, і дерева спилювали хлопці. Підопічні пані Наталії замовили їй кулічі. Тож, каже, купувати не доведеться, бо розвозитиме подарунки від Максима Микитася. У центрі розбирають паски та велосипедам вирушають до своїх стареньких вітати їх з наступаючим святом. Подарунки завжди приємно отримувати кожній людині, а особливо людям, які вже пристарілого віку, одинокі. Він завжди вони дуже радо зустрічають, а особливо такий день, перед День Пасхи. Помічник народного депутата Ірина Примера зайшла в гості до Володимира Лозень. Він інвалід, потерпілий від аварії на Чорнобильській станції, один із підопічних Рібкінського центру. І це від нас, і від Максима Вікторовича до Великодня пасочка. Спасибо. Тримайте. Спасибо. Так що всього вам самого найкращого. Спасибо. Депутату хай йому всього хорошого, хай він не забуває нас таких інвалідів, стареньких. І всього найкращого. 350 кулічей розвезуть помічники народного депутата України Максима Микитася тим, хто потребує особливої уваги.